там есть ракета. А тут взяли иглу, поменяли электронику. По мені. Тебе є півсекунди, блядь. Ні, там секунди 4, блядь. Ні, мене ще півсекунди має. На тренажерах все класно, все супер. Ти приїжджаєш на бойову роботу. Знаєш, і працюєш. І навіть, можливо, зараз і Богдан відео покаже. Так, і ти випадеш, я. Який тобі треба? О, Леся! Який? Американський. Бронежилет. Американський бронежилет. 30. І фішка в цьому. То ціла ракета. Це вже пущено. Ви мені вдома, наприклад, кадри давали, ті, що я в інтерв'ю використовував. Тобто, зразу вид, потім є додаткова батарея, є проводочки, є... Тобто, є управління, ми не будемо там розповідати повністю. І дивіться, чим відрізняється. І тепер подивіться, що...